Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні в Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся молебень за загиблими в Іловайському котлі. В Миколаєві розпочали заміну щодо приймачів з ливневих колодязів. Використовують грати, безпечні для велосипедистів. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів з ливностічних колодязів. На території городища «Дикий сад» миколаївці прибрали його від трави та сміття. Захід відбувся в рамках підготовки відкриття тут музею археологічної знахідки. Власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню «Дикого саду». Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся молебень за загиблими в Іловайському котлі. Віддати шану загиблим 4 роки тому воїнам зібрались пересічні громадяни, представники влади, силових структур, військові. Вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять. І сьогодні в Миколаєві 29 серпня відбулось нагородження переможців конкурсу на надання одноразової допомоги для відкриття власної справи, участь в якому взяли ветерани антитерористичної операції. Сертифікати номіналом 50 тисяч гривень. Конкурс ініціювала обласна державна адміністрація. Це один із різновидів реабілітації учасників бойових дій. Ми хочемо далі жити. Ми не хочемо сказати, що ми вже отримали все, що ви хотіли. Ми хочемо показати, що ми можемо ще набагато більше, ніж у нас було до цього. Тому що 14 рік – це гачок, той, який запустив нас усіх. Але ми ще не закінчили свій похід, розумієш? Сертифікати на одноразову грошову допомогу отримали 20 чоловік. Перед цим вони проходили навчання з бізнес-тренерами, розробляли бізнес-проекти. Учасники проекту обирали різні сфери майбутньої діяльності. Це і зрощування овочів. Вирощування зелені і розсади, овочівництво, так будемо сказати, на присадибні ділянки і реалізація на місцевому ринку. Площа теплиці буде десь 40 квадратних метрів. Плануємо поставити на власному городі, поки почати, а там, як кажуть, як Бог дасть. Серед бізнес-ідей – розведення перепелів. Буде закупатися молодняк. Молодняк, але в стадії вже несіння, так? В стадії яйцекладки, спроможності яйцекладки. Так? І цей молодняк буде розвиватися, буде інкубатор, і ми маємо на меті закупити 2,5 тисячі голів і розвинути їх до 100 тисяч. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А біля меморіалу «Струни пам'яті» зібрались учасники АТО – сім'ї загиблих. Запаленими свічками вони виклали слово «Пам'ятаємо». Наразі наш кореспондент Володимир Степанов працює на місці події. Тож, Володимир, що саме зараз там відбувається? Захід щойно завершився. Зараз люди потроху розходяться. До меморіалу «Струни пам'яті» прийшли колишні військові, які брали участь у боях на Сході, в тому числі і біля Іловайська. Також були і сім'ї загиблих, і просто містяни. Запаленими свічками люди виклали слово «пам'ятаємо». Потім шанували загиблих хвилиною мовчання. Всього зібралося десь близько 50 людей. Детальніше про подію вже наші журналісти розкажуть у наступних випусках новин.
І ми продовжуємо наш випуск. З 1 вересня першачки навчатимуться у новій українській школі за реформою Міністерства освіти і науки. Наша знімальна група дізналась, які нововведення чекають на учнів, їхніх батьків і вчителів. Я хочу вчитися і знати все. Я хочу вчати хімію. Тут теж є друзі. Їх теж багато. Я хочу здесь вчитися, хочу много знати, я хочу бути умним. Сьогодні у 34-й школі відбулася посадка першачків. Батьки та учні знайомляться з вчителем. Дізнаються, як відбуватиметься навчальний процес. Сьогодні у нас була посадка. Всіх дітей ми посадили, зустріли і батьків також. Їх дуже багато, ви самі бачили, в цьому році набрали 37 учнів. Це дуже багато. Буде дуже важко, але я сподіваюся, що за новим стандартом, і ми все, скажімо так, утрясемо, і все у нас буде гаразд. З 2018-2019 навчального року школярі навчатимуться по-новому, за реформою Міністерства освіти та науки. Нова українська школа, як для мене, це школа, яка готує дітей до життя у новому світі. Де діти навчаються, де діти, вірніше, здобувають не тільки знання, вони вчаться працювати у команді, вирішувати свої проблеми, співчувати і не бояться робити помилки. Оце саме головне. Ну, а чим же відрізняється нова українська школа від нашої старої? Це, по-перше, критичне мислення, дитина знаходиться в центрі уваги, дитиноцентризм, інтегроване навчання, індивідуальний підхід до кожної дитини, розвиток творчих здібностей кожної дитини. Ну, я думаю, що тут треба сказати, що треба, щоб і вчитель був теж творче розвинути, тому що тоді буде нецікаво їм працювати в такому класі. Партнерство – це дуже, мені здається, головне, коли знаходять спільну мову учень, вчитель і батьки разом об'єднуються, тому що без допомоги до батьків ми не справимося з таким завданням. Ну і нові методи, підходи у нашій роботі. Батьки учнів перших класів розповіли про свої очікування від нової української школи. Те, що нам обіцяють, то має бути добре, тому що нас навчали читати, писати, а обіцяють, що дітей навчать, як в старому фільмі, «Я їх хочу думати». От обіцяють, що їх навчать все-таки мислити. Мені подобалося, що немає ось цього рюкзака 5-кілограмового. Пообіцяли, що діти нас будуть вчити новому. Там посмотрим. Великі сподівання на те, що за новою програмою, яка зараз впроваджується в нашій державі, все буде гаразд, дитина її освоює та буде гарно вчитися. Дитина йшла з великими сподіваннями також до школи сьогодні. Сказала, що за вказаною програмою дуже легко вчитися, легко освоюється весь матеріал. Дитина, граючись, фактично вчиться. Голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тарас Кремінь розповів, що реформа вплине на заробітну плату вчителів. Сьогодні вчитель-початківець може отримати заробітну плату від 6 до 7 тисяч гривень. Що стосується цього року, на початку 18-го було доручення уряду, і в січні місяці органи місцевого самоврядування додатково почали доплачувати ще 25%. І за результатами виконання і перевиконання бюджету першого півріччя, я сподіваюся, що ми зможемо з вересня, можливо, з жовтня, вчителям додатково ще доплачувати ще 25%. Але я проти того, щоб доплачувати всім без чітких критеріїв. Критерій повинен бути один – це добровільна сертифікація, це результати ЗНО і якість проведення науково-методичної роботи, ну і, звичайно, це проєктна діяльність. Повинні бути критерії, повинні бути мірила, тому кращі вчителі повинні отримувати найкращі заробітні плати. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідчим суддею Центрального районного суду Миколаєва Іваном Дірком розглянуто клопотання слідчого про продовження строків тримання під вартою 33-річного громадянина, який підозрюється у вбивстві начальника Миколаївської митниці 2010-2014 роках Артура Полякова. Нагадаємо, 3 квітня 2018 року у Миколаєві в квартирі по вулиці Радіо було вбито Артура Полякова. Тоді було затримано двох осіб, яким на період досудового розслідування –
обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Одному з них було повідомлено про підозру за частиною 2 пункту 12 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», яку згодом органом досудового розслідування змінено на частину 5 статті 27 Кримінального кодексу України, тобто у посібництві у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів. На сьогодні, за версією сторони обвинувачення, затриманий особисто не вчиняв насильницьких дій. Слідчий суддя Іван Дірко дозволив клопотання частково та ухвалив продовження строку тримання під вартою до 2 жовтня 2018 року з можливістю внесення застави у сумі 352 тисячі 400 гривень. І до інших подій. Міський голова Олександр Сінкевич сьогодні, 29 серпня, провів нараду з питань підготовки до опалювального сезону. Представник обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» сказав, що борг мешканців будинків за теплопостачання з урахуванням боргів минулих років складає понад 80 мільйонів гривень. Станом на кінець серпня поточного року повністю виконані роботи по ізоляції тепломереж. Директор комунального підприємства «ЕЛО «Автодоріг» Наталія Горбенко розповіла, що для безпечного пересування містом жителів та руху автотранспорту придбано 2 тисячі тонн солі. Ще 1 тисячу тонн буде доставлено на склад підприємства у вересні поточного року. Для оперативного реагування під час складних погодних умов залучать 31 одиницю спеціалізованої техніки, що знаходиться на балансі комунального підприємства «Автодоріг», та 12 одиниць техніки сторонніх організацій за укладеними договорами. І ми продовжуємо наш випуск. У Миколаєві розпочали заміну щодо приймачів з ливневих колодязів. Використовують грати, безпечні для велосипедистів. Унікальність в тому, що ці ливневки розташовані. Ребра жорсткості розташовані діагонально, і якось так вони безпечніші. Тому що останнім часом багато звертаються велосипедистів і скаржаться, що потрапляють у ливневки і падають, травмуються. А ці ливневки більш безпечні, і ще на додачу до цього, що вони мають замок. Якби проти того, що їх знімають і прибирають, то це більш нормально, надійне. Дощоприймачі, а саме так правильно називаються ці грати, вітчизняні, виготовляє їх одеська фірма. Закупили їх 150. Перша партія вже встановлена в центрі міста. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів зливно-стічних колодязів. Зараз роботи тривають на набережній поряд з городищем «Дикий сад». Тут зливна каналізація розташована посеред дороги. Частину вже замінили з реконструкцією колодязів. Залишилось заасфальтувати. Частину замінюють зараз. Під час робіт рух транспорту не припиняється. Андрій Новак останні 2 роки пересувається містом на велосипеді. Говорить, нові дощоприймачі зручніші. Для велосипедистів ці рішотки будуть намного удобніше, тому що в темне час суток воно, виходить, не видно іноді. І бували случаї... Для велосипедистів ці грати будуть зручнішими, тому що в темну пору доби вони виходить не видно. І були випадки, коли хлопці просто застрягали колесами, коли у них просто менше саме колесо за шириною, і воно просто провалювалось. І падали, дуже неприємно було, коли просто так на рівному місці падаєш. А ось зараз цими гратами набагато зручніше буде, так як ти їх просто не помічаєш, цих гратів. Ти якби просто не будеш замічати таких рішоток. ЛО «Автодоріг» замовила наступні 100 дощоприймачів, а вже придбані планують встановити протягом 1,5 місяця. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На території городища «Дикий сад» миколаївці прибирали територію від трави та сміття. Захід відбувся в рамках підготовки відкриття музею археологічної знахідки. Thank you.
Власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню дикого саду. Тобто ми вже багато років займаємось цим, всілякі суботники влаштовуємо, прибираємо. Коли ця територія більше була схожа ще на свалку, назвали ще відходів, пластику, а не на городище. Учасників акції збирали закликами у соцмережах. Прийшло 20 чоловік. Від трави чистили територію, де ще не проводились дослідження археологами. По-перше, це рідне місто, це історія нашого міста, нашого краю. І ми тільки за те, щоб допомагати будь-яким чином у цих розкопках, навіть звичайним прибиранням. Ініціативу учасників акції відзначили і археологи. Николаївці, ну це ми з ними вже третій чи четвертий сезон співпрацюємо. Миколаївці, ну ми з ними вже третій або четвертий сезон співпрацюємо, а вони як волонтери брали участь і в археологічних розкопках. Ну а так як ми поспішаємо до 1 вересня, як до відкриття? Так, ось вони проявили ініціативу, щоб допомогти нам зачистити від трави основні об'єкти, які ми ще не встигли. Відкриття музею «Просто небо. Дикий сад» відбудеться 1 вересня о 15-й годині. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!